Державні відзнаки міністр внутрішніх справ Арсен Аваков нагородив за сумлінну працю 55 держслужбовців. Як пройшли урочистості, дивіться далі. Серед тих, хто отримав ордени за сумлінну службу, фахівці МВС, НГУ, рятувальники, військові, працівники Нацполіції та Державної міграційної служби. Арсен Аваков зазначив, відомчі та урядові відзнаки – це не просто формальність. Сьогодні маю честь від імені держави України, від українського народу вручити вам державні нагороди. Кожен з вас має чесноти, якими пишаються українські люди, якими пишається українська держава. І сьогодні на цих урочистостях хочу привітати вас і від імені держави України подякувати вам, сказати велике дякую кожному із вас. Слава вам і слава Україні! Міністр запевнив, що працівники органів внутрішніх справ докладають максимум зусиль для збереження порядку по всій країні. До речі, не лише чоловіки, а й жінки. У мене вже є нагорода від президента України за участь в АТО. Багато нагород від нашого регіонального управління, від командира частини, а від кабінету міністра першого. Закінчила навчання в університеті і пішла служити по контракту. І так тепер служу вже 10 років. За що дали? Командування порахувало мене, що я достойний, значить, за те і дали. Прийшов на службу в 2014 році за покликом серця, оскільки почалася війна, невідворотні події в державі, і я, як і тисячі українців, зобов'язаний був піти на фронт. Правда, в складі добровольчого підрозділу, на той час це був батальйон Азов, потім полк Азов, а зараз окремий загін Національної гвардії спеціального призначення. Більшість спеціалістів отримали відзнаки за сумлінну службу. Троє з 55 одержали ордени за мужність. Серед них старший лейтенант Сергій Денисюк, технік Сергій Лиманець і командир взводу НГУ Олександр Пітюренко. Юлія Жешко та Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».